паркується на ринку автобусних перевезень Чернівців. Тема сьогоднішньої нашої розмови. Ми будемо говорити з гостем нашої студії, а це є директор департаменту ЖКГ Володимир Бешлей. Вас вітаю. Вітаю вас. Найголовніше питання, тому що в Чернівцях ми знаємо, що всі перевізники обслуговують маршрути за тимчасовими договорами. Чому так? Ми обговоримо це після того, як переглянемо відеосюжет наших журналістів. Вже понад 3 роки чернівецькі перевізники обслуговують міські маршрути за тимчасовими договорами. Щотримісяці мерія з власниками автоперевезень продовжує такі угоди. Останній конкурс мав відбутися у 2017-му, кажуть експерти. Тоді міська рада планувала визначити перевізника, який обслуговував би перший маршрут. Перевізники подалися на участь в конкурс. В останній момент були забрані всі документи. І через рік департамент житлово-комунального господарства намагався повторно провести цей конкурс. Конкурс підготували на квітень місяць. Подали оголошення в березні місяці, тільки віднесли в газету «Чернівці», подали оголошення. І тут же заднім числом президентом було підписано зміни до законодавства в сфері автомобільного транспорту щодо проведення конкурсу. Тож довелось змінити умови договорів з перевізниками відповідно до законодавства. У департаменті кажуть, готові хоч вже оголосити новий конкурс з перевезення пасажирів. Та цей процес гальмує керівник міста. Ще у 2014-му Олексій Каспрук обіцяв навести лад з чернівецькими перевізниками. Такою була його передвиборча обіцянка. А у 2018-му він вкотре заговорив про створення комунального автобусного парку. Нам треба 20-30 машин, щоб місто мало, для того, щоб ми могли перекривати хоча б ті проблемні маршрути, на яких найбільше скарг мешканців, і щоб створювати якусь конкуренцію. Тобто це хоча б 10% перевезень міських має контролювати місто. Виходить, у 2017 році департамент ЖКГ за керівництва Ярослава Кушнірика не зміг провести конкурс та визначити перевізників, які б обслуговували міські маршрути. Та й Каспрук за майже 5 років свого мерства так і не створив комунальний автобусний парк. А винним усьому призначить Володимира Бешлея. Ось так, у всьому винного зроблять Володимира Бешлея, і щоб цього не сталося, у вас зараз є час, і ми хочемо почути вашу позицію. Чому у Чернівцях досі не провели конкурс на визначення перевізників? Знаєте, інколи буває дивно відчувати і себе винним в тому, що ти не робив. В принципі, на тебе намагаються завжди політичні опоненти, там різні організації, різні підприємці повішати якісь ярлики, до яких ти, наприклад, не маєш відношення. Тому що всі чернівчани чудово знають, і депутатський корпус, виконавчий комітет, що конкурси в місті на визначення перевізників не проводяться 16-17 року. З того часу фактично перевізники діють на тимчасових так званих договорах. Ці тимчасові договори діють лише на 3 місяці. Якщо за ці 3 місяці не проводиться конкурс, у нас виходу немає, ми далі укладаємо ці тимчасові договори. І для того, щоб забезпечити перевезення чернівчан. Тому що якщо договір зупинив свою дію і немає договору перевізника, тоді перевізник стає і перестає перевозити чернівчан. І ми цього не можемо допустити. Такі тимчасові договори підписували і попередні директори департаменту. Тому що ми в таких обставинах опинилися, що іншого шляху у нас немає. Чому? Бо що ми чернівчан не можемо залишити без перевезення. Угу. Це перше. І, на жаль, ці тимчасові договори практично зупиняють свою дію в один час. Тому що колись свого часу проводилося майже одночасно конкурси по всіх маршрутах. І друге таке звинувачення, яке я чую в свою сторону, до якого взагалі немає відношення, що є якась там корупційна складова з спекуляції щодо компенсації за пільгове перевезення. Насправді до розподілу цих коштів наш департамент не має відношення. Цим займається департамент соціального захисту. Ми тільки відслідковуємо і контролюємо те, щоб ці перевізники виходили на ці соціальні маршрути, відслідковуємо, скільки таких рейсів було надано і перевезено, скільки пасажирів. І цю інформацію надаємо департаменту соціального захисту. Саме департамент соціального захисту населення, саме він компенсує і розподіляє кошти
перевізникам за надані послуги з перевезення пільгових категорій громадян. Тому оці всі голосні заяви, такі, ця вся істерія, яка в засобах масової інформації, на жаль, випливає від двох самих проблемних перевізників. Угу. Ну, Павліна Хребчинська, ми чули, так, що заявили, це... що наче ви з усіма перевізниками розрахувалися за вересень, а чому з нею ні? Да, єдиний перевізник, з яким не розрахувалися, тому що за вересень, тому що цей перевізник в вересні не надав відповідну кількість послуг, яка передбачена договором. І цей перевізник припинив свою діяльність 20 вересня. Але вона ж принесла документи і подала, розрахуйся зі мною за цілий місяць, за 30 днів там повних. Звичайно, я такі документи не міг підписати, тому відповідно листа написав і до цього перевізника, і до департаменту соціального захисту, щоб врахували цю обставину, відповідно, щоб з бюджету не було компенсації надано цього перевізнику, ну, за ті послуги, які не надавалися. Що тут незаконно, в чому тут маніпуляція? Більше того, цей перевізник замість того, щоб надавати згідно договору два рейси забезпечити руху автобусу 10А, тобто щодня два автобуси на цей рейс мало би виходити. Натомість щодня виходив тільки один автобус. І, звичайно, це не влаштовувало ні мешканців мікрорайону Садки Калічанка, ні нас це не влаштовувало. Підставою і останньою краплею неукладання нового договору з цим перевізником стало те, що я отримав звернення від 150 майже мешканців мікрорайону Калічанка, які не задоволені цим перевізником. І, очевидно, в мене просто рука не могла повернутися, і я не міг поставити підпис і укласти новий договір з цим перевізником. Чому люди не задоволені? Очевидно, що вони кажуть? Очевидно, ми почали шукати інших перевізників, зверталися до різних перевізників. Поки згоду нам надав і таку можливість мав перевізник Бойко Олег, який сьогодні насправді отримує такий шалений тиск і шквал від всіх контролюючих органів, від саме пані Багіри. Починаючи, його вже перевіряли і там обстежили, і Укртрансбезпека, і податкова, я знаю, і там і різні структури, які контролюють за охороною праці. І вже Служба безпеки до мене на днях приходила, так само цікавилася цим єдиним перевізником, який надає послуги, якого сьогодні ми можемо побачити на GPS-навігації, да, з яким не просто так само організувати роботу, тому що ще мешканці мікрорайону Кольчанка, Садків, ми не можемо відпрацювати графік, який буде комфортний, зручний як для мешканців, так і для перевізника. І зараз йде така, ну, момент організаційний. Якщо перевізник має цей так само 3 місяці, якщо ми раніше не проведемо конкурс на те, щоб налагодити там роботу в цьому країні. Якщо він налагодить роботу, ну, буде мати шанс і можливість позмагатися на конкурсі за цей маршрут або за інший маршрут. Також неприємно було бачити на цій прес-конференції перевізника, який обслуговує 36-37 маршрут, ну, яким, ну, по суті, ну, рейдерським захопленням забрали з цього самого Олега Бойки цей маршрут, тому що збурили там мешканців, яких обслуговують цей маршрут проти цього підприємця. І прийшли до мене мешканці, сказали, ми не хочемо Бойка, ми хочемо там іншого перевізника. І ми, добре, ви хочете цього перевізника, будь ласка, нехай він вас обслуговує. Але це не завжди не відповідає тому, що якісно надаються послуги. Нам головне пріоритет якісно, щоб надавалися послуги. Якщо по маршруту ми не отримуємо будь-якого маршруту скарг, немає якихось претензій, то, відповідно, у нас немає підстав укласти новий договір з перевізником. Чому не проводилися конкурси на обслуговування маршрутів? Тому що, ну, була створена за цей час численна кількість робочих груп. І одна робоча група вивчала маршрутну сітку, інша вивчала транспортну модель. Третя робоча група, от зараз яка працює, розробляє умови конкурсу на, ну, які будуть виставлятися на конкурс. До цих пір немає єдиної думки, які ж будуть пільгові маршрути в місті.
ні в членів виконавчого комітету, так само є застереження в депутатського корпусу, там є якісь наші бачення. Але я переконаний, що в основу всієї цієї дискусії і вирішення цих всіх проблем має стати така фундаментальна робота, яку ми разом з нашими німецькими колегами розробили. Угу. Це можна вважати, що це стратегія розвитку транспортної галузі в Чернівцях? Транспортна модель міста Чернівці. Угу. Це документ, який розроблений фахівцями за активної участі працівників департаменту житлово-комунального господарства, який нам говорить, оскільки нам потрібно автобусів на тому чи іншому маршруті, а які маршрути потрібно ліквідувати, а які навпаки додати. Але саме головна і фішка цієї транспортної моделі, що тут є програмне забезпечення розроблене відповідною компанією, яке коштує, на жаль, великих грошей, більше 600 тисяч гривень. І, в принципі, всі в міській раді, робоча група, яка вивчала якраз ці всі питання, прийшла до висновку, що все-таки необхідно це комп'ютерне забезпечення придбати, і воно нам дасть можливість реагувати на ті чи інші проблемні ситуації, чи ті чи інші виклики в місті, які пов'язані з зміною транспортних потоків, зміною і вивчати пасажиропотік безпосередньо. Тому що, до прикладу, сьогодні, в умовах, коли місто активно розбудовується, коли ми активно ремонтуємо дороги, то хочеш, не хочеш, але транспортна модель змінюється. І потоки пасажирів так само змінюються. І якраз це комп'ютерне забезпечення дало би нам можливість, так як в інших містах це є, реагувати на ці всі виклики і, відповідно, приймати правильні управлінські рішення. Де і як змінити правильно потрібно автобусні маршрути, де потрібно додати кількість автобусів, де їх забрати. Також треба врахувати те, що, в принципі, міська рада і міська влада визначила, що основний акцент в місті ставиться на розвиток тролейбусного управління, тролейбусного парку. І за останні 3 роки придбано 8 нових тролейбусів і більше 20 тролейбусів з Європи. Угу. Тільки 9 придбали двохсесійних тролейбусів, гармошок. І, звичайно, будемо придбувати ще більше таких машин, вони потрібні, вони всі міста йдуть цим шляхом. І так само це впливає на розвиток транспортної моделі, угу, на її зміну. І якраз от таке комп'ютерне забезпечення, воно б нам допомогло вирішити в оперативно, нормальному робочому порядку, без ніяких робочих груп, не без яких там порад в лапах фахівців, приймати нормальні управлінські рішення. Ось. Власне, тут я хотіла, щоб ми з вами зупинилися. У нас є відеосюжет щодо наших вітчизняних придбаних тролейбусів. Дуже шкода, що вони так часто ламаються. Так, у чому ж причина? Я пропоную зараз переглянути сюжет. Несправні тролейбуси стоять у депо. Частина машин на ремонті, а інша чекає свого часу. А ось цей рогатик не можуть привести до ладу ще від весни. Ушкодження дроту, а поміняти весь дріт, не розібравши весь тролейбус, складно. Запчастини для ремонту є. Їх за гарантійною складовою постачають з заводу. Утім, процес лагодження машини це не пришвидшує. Весною нам приїхали по гарантії із Молдавії спеціалісти. От склали все, там щоб було одне фізичне ушкодження одного елемента, вони привезли заміну, постановили, думали, що він виїде. Встановили, він коло по депо зробив і знову вибило помилку. Пан Віталій каже, причина – наші дороги. Проблема в тому, що він не пристосований для наших важких умов руху, для бруківки, де є вібрація, де є ями, він просто не витримує фізично цих навантажень. Коли ж новий тролейбус повернеться на маршрут, у ЧТУ прогнозувати ніхто не береться. От, власне, тема, яку давно вже в Чернівцях обговорюють, що краще, коли в нас є гроші купляти вітчизняні тролейбуси чи з-за кордону, але вживані, але вже перевірені, які там вже ходили, нормально функціонували. Звичайно, завжди краще придбувати нове. Все нове, воно є нове, і воно і пахне по-іншому, і комфорт там інший. І незалежно, чи це вітчизняне, чи це з Європи, звичайно. Нове, воно є нове. Але, звичайно, тут треба приймати правильні, вірні управлінські рішення. Чи
Наприклад, ви пішли в новому костюмі десь там прибирати подвір'я чи десь газдувати там, чи не знаю, якусь роботу виконувати. Звичайно, вам би було жалко туди піти, ви вдінете те, що ви вважаєте за доцільне і що не жалко. Така ситуація, ну, можливо, і в місті, тому що дуже... Наші чернівецькі дороги, да, так? Да, дуже жаль мені бачити, коли по наших розбитих дорогах їздять нові тролейбуси. І ми змушені констатувати факт, що вони, на жаль, більше стоять на ремонті, ніж вони надають послуги. І вони більше стоять на ремонті, ніж ті вживані з Європи. І я чую нарікання від керівництва тролейбусного управління, що і вартість цих ремонтних робіт, вона ну, висока, запчастин немає, тому що там різне начиння з різних країн. І не завжди це українське начиння, uh-huh. так. І гарантійний термін не завжди дотримується постачальники, а це так само якийсь час займає. Тому, і враховуючи вартість, знову ж таки, нових тролейбусів, коли ми за цей новий тролейбус можемо купити декілька якісних, сучасних з Європи, наприклад, грамошок, то, звичайно, рішення, мабуть, управлінське і правильне, що треба придбавати ці з Європи. І до нового ми дійдемо. Спочатку дійсно ми маємо для цього забезпечити ну, ремонт доріг і зробити якісну транспортну інфраструктуру. Не тільки для руху громадського транспорту, але й так само для велосипедистів, велолюбителів, тому що місто має пріоритети, кожне місто. І, звичайно, пріоритет в будь-якому місті, чи це європейському, і знаю, що багато міст в Україні виставляють свої пріоритети. Спочатку на першому місці пішоход, на другому – велосипедист, на третьому – це громадський транспорт, і вже на четвертому – це автомобілі. І, в принципі, такі, виходячи з цих пріоритетів, ми би мали розвивати наше місто, робити його комфортнішим, угу. безпечнішим для пішоходів, щоб пішоходи, які хотіли би швидше доїхати в ту чи іншу точку, могли б без зайвих витрат взяти там велосипед і доїхати спокійно. Кому, хто не може на велосипеді, може спокійно сісти в громадський транспорт, а кому вже дуже треба швидко, це не факт, що буде швидко, але з комфортом, то, звичайно, необхідно зремонтувати нам дороги. Принаймні, така концепція, це та концепція, по якій розвивається місто Івано-Франківськ, Вінниця, Львів, в принципі, міста, на які ми рівняємося, вони сусідні, звичайно, ми беремо приклад і з європейських міст, але ми дивимося, яким шляхом йдуть наші колеги в різних містах. І хочемо так само по п'ятам, а то і інколи їх переганяючи, розвиватися. То що в нас коїться з велодоріжками? В цьому році ми маємо певний прогрес і варто, мабуть, зупинитися на проспекті Незалежності, зокрема, де ви побачите, що вже на пішохідних переходах, на тротуарах, відповідно, є чітко визначені зони, де мають рухатися велосипедисти, де мають рухатись пішоходи. Відповідно, ми зараз встановлюємо дорожні знаки, де так само це буде відображено. І також долучилися громадські активісти до створення, відповідно, велодоріжок. І ви знаєте, ці намальовані, які були полоси на початку року, які відмежували пішохідну зону і велозону, тобто вони були зображені, нанесені відповідні, встановлені відповідні знаки. Звичайно, можливо, це не та якість виконання робіт, яка була реалізована, але принаймні вже хоча б в нашому розумінні є в чернівчан, що дійсно в Чернівцях з'являються і мають з'явитися велодоріжки. Тому що коли я дискутував, до прикладу, там, з колегами з Франківська, з проєктантами, які нам проєктували проспект, от для чого от малювати по ямі або по нерівному тротуару напрямок або цю смугу, розмітку? Вони пояснюють, що так, в принципі, таким шляхом йшли всі європейські розвинені міста. Це концепція, це напрямок, щоб всі містяни знали, що ось сюди має їздити велосипед. Якщо він ще не їздить, то тут рано чи пізно з'явиться якісна, зручна велодоріжка. І, в принципі, оцей якісний розвиток, я можу сказати, ми почали саме з проспекту Незалежності. Наступним етапом, після того, як ми завершимо ремонт дорожньої частини,
проїжджої частини дороги, то маємо реалізувати наступний проєкт – благоустрій тротуарів, влаштування відповідно велодоріжок, сервісних зон на проспекті Незалежності. Але це окремий проєкт, це окрема велика робота, яка стоїть перед нами. Угу. У першому сюжеті, який ми показали, наші журналісти розповіли, що мер обіцяв комунальний автобусний парк. Є якісь зрушення в цьому питанні? Ну, купили там за якийсь період два автобуси. На жаль, тільки один не їздять. Ну, один їздить зараз по першому маршруту, але тут те, що він би був прибутковий, чи якось він впливав на ситуацію в місті, то, звичайно, про це недоцільно говорити, це, на жаль, не так. Але дійсно потрібно місту великий комунально-тролейбусно-автобусний парк. Угу. Якщо ми говоримо про пріоритет, якщо ми виконуємо завдання з закупівлею тролейбусів, то тоді нам і не потрібно буде і автобусів. І тому що в нас в місті щодня виходить 221 автобус, то жоден бюджет в Україні не потягне таку можливість, щоб закупити 221 автобус за бюджетні кошти. Навіть за кредитні це нереально кошти зробити. Тому я підтримую, в принципі, позицію міської ради, що треба акцент робити на розвиток тролейбусного парку. І ми бачимо, що за останні 3 роки він суттєво змінився. Сподіваюся, що ця політика буде продовжена. Звичайно, якщо з'являться в нас в бюджеті зайві гроші, кошти на придбання автобусів, то для того, щоб нам десь суттєво вплинути на ситуацію в місті на ринку автобусних перевезень, то нам потрібно придбати за бюджетні кошти близько 30-40 автобусів. Це орієнтовно 100 мільйонів гривень. Ну, це фактично бюджет, який виділений в рік на ремонт доріг. На цілий рік? На цілий рік. Тобто нам потрібно перестати ремонтувати дороги, придбати там автобуси. Чи ми місто можемо це собі дозволити? Ну, це вже вирішити міській раді, відповідно, фінансистам. З приводу, як ідуть інші міста беруть кредити. Великі, от, наприклад, я на минулому тижні спілкувався з начальником комунального управління Івано-Франківської міської ради, який каже, ми вже всі дороги відремонтували, якісь в кредит робили, але ми вже і громадського транспорту в кредит набрали, у нас є нові автобуси і тролейбуси, але ми зупинилися в розвитку. Питаємо, чому? Тому що загальний кошик кредитний – це 800 мільйонів гривень. Відповідно, гасити кредит, всі кошти з бюджету йдуть на погашення кредиту, відсотків, а на розвиток вже не залишається. І все те, що вони зробили роками, то вже зараз, вибачте, вже не ті дороги за ці 5 років, і не той громадський транспорт він ламається. Тому тут має бути дійсно правильна, вірна стратегія міської ради, керівництва міста, фінансистів. Це має бути прийняте спільне відповідальне рішення. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, директор департаменту ЖКГ Володимир Бешлей був гостем програми «Після новин». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі.